20 пожежних 6 одиницями техніки понад годину гасили пожежу, яка напередодні сталася в Катеринопільському районі. Там зайнявся місцевий автомагазин. Ще до прибуття рятувальників вогонь повністю охопив покрівлю споруди та поширився всередину приміщення. Відразу по прибуттю вогнеборцям вдалося локалізувати пожежу, а вже за годину повністю погасити вогонь. За попередніми даними, причиною пожежі стало коротке замкнення електромережі, потерпілих внаслідок пожежі немає.